Це прогнозовано сьогодні. Давай сьогодні було це прогнозовано. Якщо в вересні, коли ми грали Кубок України, команди були після відпустки, можливо, десь не встигли підготуватися до Кубку України, то зараз це прогнозовано, що буде інакша гра, тому що пройшовши місяць, вже було час підготуватися, і Харків бачив нашу команду, яка була на Кубку, і така сама команда була сьогодні, і тому вони вже безпосередньо знали, з ким вони будуть мати справу, і готувалися, і тому зразу я команду готував ще перед грою, що гра не буде легкою, що треба попрацювати, щоб здобути перемогу. Але хлопці мене почули, не все вийшло те, що заплановано було, але здебільшого зробили гарно. Дякую хлопцям за перемогу. Зараз нас, як ви бачили, порівняно з минулим роком, дуже змінився склад команди. Дуже багато гравців, які вже такі більш старші, вони завершили кар'єру грати, якісь там перейшли в другу команду, бо не мають часу, працюють там. Ну, з різних причин в нас зовсім інакший склад команди, ніж тоді. І ми зараз взяли набагато більше молодих гравців і плануємо їх залучати надалі в чемпіонаті. І тому прийшлося попросити допомоги в легіонерів, які безпосередньо допомогли як і на Кубку, так і на Суперкубку. Ну, от якраз це і є ці зміни, але Євген Схиба – це більше як талісман, ніж як гравець. Він не грав всю гру, я його випустив за 2 секунди до кінця гри, якраз коли була ця нерозбериха з часом. От, і я його випустив просто для підтримки, підтримки виводу. Тренер не може бути на 100% задоволений командою, тому що тренер вимагає від гравців набагато більше, напевно, ніж вони можуть. Але сьогодні хлопці виклалися, там ні до кого немає претензій, багато чого не вийшло, але здебільшого всі молодці, всі працювали, всі хотіли цієї перемоги, і це заслужена перемога, яку ми здобули.